Оце ми тільки, щоб пройшли по меморіалу пам'яті, віддали шану і данину тим, хто віддав своє життя, кожний свій час за Україну, за кожного з нас. І сьогодні день партизанської слави. Серед нас є один партизан наш, бачите, ще в строю. Дяка вічна за його ратний подвиг і що він має такі роки і так гарно виглядить і ще в нашому строю. Так що вітаємо його з таким гарним днем, Днем партизанської слави. Подякуємо. А всім вам дякую, що ми прийшли, положили квіти, схилили голови і подумали кожен собі в думках добрі думки і наміри за те, що дійсно і партизани, і воїни, і чорнобильці, і афганці, і Небесна Сотня, і воїни АТО віддали своє життя за кожного. Вічна їм пам'ять, Царство Небесне, хай просто спочивають і довго всіх чекають. А на нашу землю прийде мир, спокій, добро, добробут, і ми заживемо як цивілізований людей.